Та з які не виходять велик? Та де за ні зін? Срака макро, все макро. А він має цей? Ні, цей не має. Він не буде, якщо він буде. На. Це допускай, на. Допускай, дай сейчас вот раз вірю. Бій тому коло того. Бій тому і горі я. Не бій, це він укус. Стань тому коло бать. Дурні, та як. Яка ще є? Ува. Рафу схваткай мене. Ща. Віце не здало, треба відти сонце, Вася. Ой, дивись, в мене є їх, інакше це. Стань ти коло бач. На землю постав, бо він не часто з'їзд буде. Чекай, я тако переверну. Ще я гляд. Ну, така рівно встать. Стань ти коло бач. Вставай, Арсен. Вставай, Дінів. Тримай за каблуку. Тримай за каблуку. Стань там, що якийсь дикий! Боїться! Боїться! А ну на руку мене змайся! Та я тобі кину! Ну! А ну давай!